Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо декілька новин, з якими я хотів би з вами поділитися. І почну, напевно, не з самої важливої, але досить цікавої. Отже, як буде виглядати війна всіх проти всіх на території Російської Федерації? Приблизно це має такий вигляд. Ми всі пам'ятаємо, як бійці, зеки, найманці ПВК «Вагнер» взяли в полон комбрига Збройних сил Російської Федерації, 72-ї, якщо не помиляюсь, бригади, котрий щось там на камеру розповідав, що він там десь там надав наказ перестріляти вагнерівців на ґрунті особистої неприязні і так далі. Ну, я так розумію, цього комбрига відпустили, він починає розповідати на камеру, які погані вагнерівці, що вони вкрали в нього два танки Т-80, що вони вкрали чотири гармати, ну, як вони там крали солдатів і сержантів, а потім міняли їх на якісь боєприпаси. Це теж те, що мало місце, звичайно, гвалтування. Ну, а що ж ви хотіли від зеків? Ну, десь так приблизно описує цей комбриг дії вагнерівців. Також він звинувачує останніх у тому, що саме вони своїми невмілими діями знищили можливості оборони флангів. Ну, і далі по тексту. Отже, війна всіх проти всіх в Росії буде мати саме такий вигляд. Одні бандогрупування будуть воювати з іншими бандогрупуваннями. Десь залишки Збройних сил Російської Федерації, ну, після нашого, звичайно, як ми їх розгромимо, тобто ці залишки будуть намагатися втримати ще якусь частину провладних структур в Росії. Ну, нам тоді в цьому випадку залишається лише спостерігати і, в принципі, вболівати за всіх учасників громадянської війни на території Росії. Це така новина, якою я хотів з вами поділитися. Я думаю, вона досить непогана сама по собі, по своїй суті і заслуговує на увагу. Далі я хочу подякувати великій потужній країні Франція, яка відноситься до одних з великих таких рушіїв європейської економіки за надану повну фуру гуманітарної допомоги для постраждалих від підриву Каховської ГЕС. Ви розумієте, так, про що я говорю? Тобто Франція направила 10 тонн гуманітарної допомоги для тих, хто постраждав. Я, звичайно, дякую. Це дуже велика, дуже серйозна допомога від такої потужної країни, як Франція. Ціла фура. Ви собі навіть не уявляєте, скільки то. Ну, це, звичайно, трошки з моєї сторони сарказм. Я розумію, що західні партнери нам багато допомагають зі зброєю і з грошима. Але, чесно кажучи, ви знаєте, ну я не знаю. На тлі того, що багато компаній Франції продовжують роботу в Росії попри санкції, ну, фура це, звичайно, нам допомагає. Я зараз нічого не буду більше з цього приводу коментувати. Головне, що ви почули цю новину. Далі, друзі, далі ми говоримо про те, що як зараз за нинішнього стану справ, Росія фактично повністю втрачає європейський ринок стосовно газу. Ми пам'ятаємо те, що Путін робив дуже серйозну ставку на їхній газ, що він таким чином зможе тиснути на слабу Європу. Минулу кризу, енергетичну кризу Європейський Союз, і в принципі і ми з вами пережили, прожили, скажімо так, завдяки дуже багатьом чинникам. Але що відбувається на сьогодні? На сьогодні ми бачимо, що Північний потік, зрозуміло, там клямка на ньому висить, така великий-великий амбарний замок. Залишається що? Залишається турецький потік, але він став зараз на ремонт, і отже залишається українська газотранспортна система. І в мене тут таке питання, нам шашечки чи їхати? Ми пам'ятаємо про аміакопровід, який росіяни хочуть запустити, щоб прокачувати аміак, а це газовий продукт. Для того, щоб отримувати гроші, на які будуть купувати різного штибу приладдя, будувати ракети і бомбити Україну. А потім Європейський Союз, заробивши гроші на дешевому російському газові, буде нам допомагати, можливо, навіть дадуть позику під проценти. Зараз мій відеовипуск не стосується тому, що Європа погана, Запад поганий, а просто тому, що світ, на превеликий жаль, не україноцентричний у цій боротьбі. Тобто вони до сих пір не можуть ніяк зрозуміти, що Захід не лише допомагає Україні, ні. Це є інвестиція у власну безпеку. І якщо західні країни будуть інвестувати у власну безпеку, допомагаючи зі зброєю там і так далі Україні, в той же час продовжувати працювати, співпрацювати і давати можливість заробити росіянам, то, в принципі, ця війна буде тривати вічно. На превеликий жаль, в цій війні будуть гинути кращі сини України,
Ну і буде, звичайно, добре, то буде утилізовуватися той шлак російський. Ну, така історія. І я би хотів би з вами також обговорити тему щодо можливості деяких країн Заходу введення військ на територію України. Отже, ми не бачимо поки що чіткого сигналу, що наші політичні лідери і політики разом з судовою системою, з антикорупційними структурами, які мали би боротися проти корупції, що вони готові до вступу в НАТО. Я вже неодноразово казав у своїх випусках, що НАТО це є військово-політичний союз. Так, саме політичний союз передбачає все те, що пов'язано не тільки з армією, скажімо так. Ну, тим не менше, є заяви Єнса Столтенберга, що ймовірні сценарії, де західні країни, попри 5-та стаття НАТО, статуту НАТО, або попри вступу не вступу України до НАТО, самі країни західні можуть ввести свої війська на територію України. Я би себе вітав би, тому що введення союзних військ на територію України значною мірою пришвидшило би поразку Росії. Я знаю, що в цьому напрямку серйозно працюють країни Балтії, в цьому напрямку серйозно працює Польща. Можливо, це спонукатиме інші країни Західної Європи, скажімо так, вступити в таку коаліцію союзників для боротьби проти зла. Єдине, що я не чув з боку наших керманичів таких звернень до наших сусідів. Ну, ви ж розумієте, що Україна сьогодні воює не лише проти Росії. Не лише Росія з її народом і з її режимом напали на Україну. Сьогодні їм допомагає Китай, сьогодні допомагає Іран, сьогодні Росії вбивати українців допомагає Білорусь. Отже, декілька країн економічно чи військовим потенціалом допомагають Росії воювати проти України. Давайте не забувати, так, російська армія і так вона вважалась однією з найбільших в Європі, другою армією світу. Ми фактично невелика неядерна країна воюємо проти цього монстра. І мене дивує, чому до сих пір уряд і Верховна Рада, і президент України не звернулися. Ні, я розумію, що сидіти в чиновницьких кріслах це ж не те саме, що сидіти в окопах. Але чому ви не звертаєтесь? От у мене таке риторичне запитання. Чому ви не просите, щоб з нами в військовий союз вступили інші країни? Ну ви ж бачите, чи ви готові воювати до останнього українця? Таке в мене риторичне запитання, і в принципі я вважаю, що воно заслуговує, ну, на увагу. І в тому числі ваші коментарі і перепост цього відео це теж, що дуже сильно вітається. І я знаю, що ви зараз, ті, хто ще не встигли підписатися, саме час зараз підписатися на мій YouTube канал, тому що я перейду зараз до деяких новин, які стосуються наших зашкварених. Так? Отже, підписуємося, допомагаємо, тицяємо ту кнопку спонсорство чи за посиланням на Монобанк або PayPal, підтримуємо YouTube канал, переламуємо інформаційний, скажімо так, бій на користь України проти хороших росіянців, які заполонили наш ефір. А ми з вами продовжуємо. Отже, щодо наших зашкварених, ми всі пам'ятаємо такого заступника міністра оборони в Тарана, був такий Халімон. Так от, суд змінив йому міру запобіжного заходу на особисте зобов'язання. Тобто людина, яка на десятки, сотні мільйонів доларів завдала збитків Україні під час війни, просто має особисте зобов'язання. Чесно кажучи, ну яких ще нам реформ антикорупційних в державі Україна не вистачає? І це зробив новостворений, реформований, супер-пупер незаангажований Вищий антикорупційний суд. Також я звернув увагу ще на одну новину, яка стосується наших зашкварених. Ми всі пам'ятаємо, як очаровувались, та? Фразою «Доброго вечора, ми з України», яку говорив очільник Миколаївської, так би мовити, керуючої структури. Так от, нещодавно було інтерв'ю з паном Кімом, де він сказав, що абсолютно не вірив у ймовірність, скажімо так, наступу і повномасштабного вторгнення росіян. Мене залишається питання: ну не вірив, то не вірив, а готувався? Це теж риторичне питання, але я хочу, щоб всі зрозуміли, до чого приводить пропаганда. Так, саме пропаганда. Пропаганда і інформаційна політика, яка регулюється з одного кабінету, з кабінету на Банковій. А ми всі знаємо, що саме інформаційною політикою і пропагандою в Україні опікується такий собі ярий, на моє глибоке переконання, представник політичного, саме політичного офісу ФСБ Росії, це пан Подоляк. Ну і його шавки, там ті, що нижче по рангу,
такі як міністр Ткаченко та інші. Десь так я бачу цю ситуацію з цими заявами пана Кіма. Ну і ще я не міг обійти увагою пана Медведчука. Пам'ятаємо всі того негодяя, скажімо так, який окрім грабунку держави і так далі, тісно працював на знищення української незалежності, українського суверенітету, співпрацював з росіянами і був, скажімо так, обміняний на наших побратимів. Його віддали в Росію, але тим не менше ми знаємо, що по всьому світові дуже багато є майна, яке підпало під арешт. Отже, на сьогоднішній день ми знаємо історію про те, що в Хорватії була заарештована яхта Медведчука. Один із таких досить дорогих предметів розкоші. Так? 200 мільйонів доларів, якщо я не помиляюсь. І що відбувається далі? Ми знаємо, що є така структура як АРМА, це управління арештованими активами. В Україні ця структура має певного роду повноваження, але до сих пір в Україні немає ніяких алгоритмів для реалізації арештованого майна того, що за кордоном. І тому держава Україна змушена кожних 3 місяці, якщо я не помиляюся, посилати додаткові там документи, саме, наприклад, в Хорватію стосовно цієї заарештованої яхти. Строки закінчуються, документи ще не послані. Отже, яхта може уплить в сторону моря. І мені цікаво, а хто буде відповідати за цю злочинну бездіяльність і ймовірну можливу втрату цього, скажімо так, предмету вартістю 200 мільйонів? Такі в мене думки на даний момент. Я з вами особисто хотів поділитися. Тому хочу лише за одне зважити, як би там не було, попри всі негаразди, Україна ще на один день все рівно ближче до перемоги. А ми з вами зустрінемося ввечері на невеличкому стрімі, який я би назвав би так. Каховська ГЕС, що наступне? Десь так, тому підписуємось на YouTube-канал, тицяємо дзвоника, щоб нічого не пропустити. Ми переможемо! Слава Україні!